українські пісні, позитивний настрій та десятки глядачів. У Сумах на театральній площі для містян грав гурт «Без обмежень». Намалювала все, що він так чекав, і всім привіт. Такі виступи «Просто неба» – ініціатива гурту. Вже більше місяця вони їздять містами країни, співають пісні та піднімають бойовий дух захисників та усіх українців. Отак от біля тих залів, в яких ми зазвичай давали свої сольні концерти, біля них на ступеньках граємо просто для людей. Небагато пісень, але щиро від серця. І мені здається, що це нам усім допомагає. На Сумщину учасники гурту завітали вчора. Два міні-концерти вже відіграли у Тростянці та Охтирці. Говорять, зустріли дуже привітно. Тепло, надзвичайно тепло. І мені здається, що людям приємно бачити музикантів в тих містах, в яких, які вже звільнені українськими збройними силами. У Сумах містяни також залишились приємно вражені концертом. Зізнаються, дуже не вистачало позитивних емоцій. Дуже добре, молодці, дуже гарні пісні. Поважаємо всіх українських артистів і бажаємо всього найкращого. У нас вже давно такого в місті нема. Я думаю, не то, що в місті, а по всій країні. Тому почуття дуже зігрівають. Дякую за такі емоції. Я сподіваюся, що як надалі ми будемо частіше зустрічатися, не тільки без обмежень, а й інші зірки будуть до нас приїжджати. Це круто, піднімає дух український. Думаю, це круті заходи, які відбуваються тут. Це класно. До слова, ще один концерт цього дня гурт відіграв у Ромнах. Новини СТС. Розмінування Сумщини триває. Нерозірвані російські артилерійські снаряди, протитанкові та протипіхотні міни, пастки, розтяжки та багато інших небезпечних боєприпасів щоденно знищують вибухотехніки на території області. Так нещодавно у селі Білки знешкодили більше 300 снарядів різних калібрів та десятки мін. Ми приїхали більше неділі назад зі зведеним загоном. Зведений загон складається з декількох областей. Всього у нас приїхало 10 чоловік. Ми працюємо по Охтирському району, село Білки. Там була розбита ворожа колона, і ми зачищали повністю від нерозірвавшихся снарядів. Небезпека натрапити на боєприпаси, що не розірвалися, або на мінні розтяжки на тих територіях, де перебували окупанти, дуже висока. Тому поліцейські вкотре закликають громадян не відвідувати місця боїв. А у разі виявлення невідомих предметів одразу звернутися до поліції або працівників ДСНС. Небезпека зараз присутня, так як вибухонебезпечних предметів дуже багато. Хочу звернутися до громадян, які помітили вибухонебезпечний предмет, а також володіють інформацією, де стояли ворожі війська, щоб люди там не робили зайвий раз, не ходили в ті місця. Новини СТС. З 2014 року в Україні почали активно позбавлятися комуністичної символіки та пам'ятників. Однак у Сумах ще лишилися приклади радянщини. Зокрема, їх елементи простежуються на меморіалі вічної слави. Це в першу чергу стосується, як визначено чинним законодавством, серп, молот і інші, скажімо, інша атрибутика. Крім цього, модель танку, що стоїть на постаменті поруч, не лише не має відношення до визволення Сум, а й активно використовується російськими окупантами у війні з Україною. Проблема полягає в тому, що в сьогоднішній Росії, де присутній культ так званого Побєдобєсія, значить, цей танк, саме ця марка танка, використовується на офіційних парадах, скажімо так, як символ російської минулої, скажімо так, цієї, значить, мілітарної слави. Фахівець переконаний, меморіал зносити не можна, однак символіку серпа і молота просто необхідно прибрати. Пам'ять про події має бути присутня, але там не має бути тоталітарної символіки, пов'язаної якраз з періодом радянського тоталітарного режиму. Прибрати символіку можливо, говорить краєзнавець. Втім, до цього потрібно підійти виважено. Це питання історичної пам'яті достатньо делікатне, і тому рішення мають приймати органи влади, спираючись на, скажімо так, рекомендації фахівців і експертів. Новини СТС.
Відсьогодні комунальний громадський транспорт не зупинятиметься на зупинці вулиця Лугова. Відповідне рішення ухвалив виконавчий комітет Сумської міської ради. З чим це пов'язано, у міськраді пообіцяли повідомити згодом. Пасажирів просять планувати маршрути поїздок, враховуючи зміни. В Україні за кілька днів відновлять роботу камер автоматичної фіксації швидкості. Про це заявив міністр внутрішніх справ Денис Монастирський. Причиною даного рішення стала масштабна ДТП на Рівненщині, внаслідок якої загинуло 26 людей. Коли відновлять роботу камер у Сумах, поки невідомо. Міністр нагадав, що у час війни не варто забувати про безпеку дорожнього руху.